на освіту і наші заклади власного підпорядкування. Це кошти на наше підприємство «Полтаводоканал» для ремонту колектора. Тобто всі ті напрямки, які з міста, в яких вийшла військова адміністрація, ми їх підтримали. Це окрема історія. Там ми дали дозвіл нашому «Полтаватеплоенерго» на отримання відповідних кредитів, які допоможуть там розпочати процеси. Безумовно, це підготовка до опалювального сезону. Кошти, додаткові кошти на «Полтаватеплоенерго» дадуть можливість планово підготуватись до наступного опалювального сезону не тільки в Кременчуці, а й в Полтаві, і в інших ОТГ, де вони надають. І щодо фінансування доріг також, і що це, що там деякі громади більше ніж 50% надали до фінансування? Це, ну, скажімо так, давня історія, такі пропозиції до громад обласна рада постійно направляє. Є певна сума коштів через агенцію місцевих доріг, є пропозиція, спочатку пропозиція фінансування 50/50, потім, якщо громади не приймають участі в цьому співфінансуванні, залишається певна частина коштів, і ми ці кошти розподіляємо вже між тими громадами, які долучились. Тому там бувають ситуації, коли громада дає більше 50%. Це є можливість потім дотримати ще додаткові кошти з обласного. Це була ваша оцінка сьогоднішньої сесії? Позитивно. Ті питання, які виносились, вони підтримані. Військова адміністрація підготувала проекти рішень, вони прийшли до депутатської комісії, були дискусії, вони змінювалися проекти рішення, депутати вносили правки, а в сесійній залі все підтримали, ну, в онлайн-режимі все підтримали.